Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Осінь починається з чогось дріб'язкового. Ключів, забутих в іншому місті, срібних монеток кашлю в горлі, турецької чашки для чаю, мідних монеток води в батареї, скляних кульок дощу. Не счулися, а вона вже тут. Тулиться приблудним котом, треться об ноги, залишаючи на джинсах злиняле листя. Тільки такої дощової ночі у двері балкону можуть постукати. І тільки такої дощової ночі можна їх відчинити. Але хто стоятиме за ними, залежить від того, чи не заснув горіх на своїй варті під вікном. Чи дотягнуться сосни до подертого подолу хмар. І чи блискавка повторює малюнок Вен на твоїх скронях. Осінь починається з чогось дитячого. Вона стукає в двері і тікає. Хочеться весь день читати в ліжку. Тебе сповиває, наче мумію, вогка марля туману. І продовжується чимось старечим. Не бере ніякий алкоголь. У колінах пульсує діамант холоду. І так укотре вже. Щоразу так. І щоразу це найперша тема для розмов. Так ніби немає нічого важливішого за цю осінь. Вологу, як ранка під зарано здертою кіркою. Вона краде ефірний час у розмов про роботу, перехоплює хвилю пліток, влягається приблудним котом на балконі там, де мали б громадитися стоси таємниць. Осінь заганяє нас на кухню і змушує ставити чайник. Осінь починається з чогось дріб'язкового, але швидко росте, як чужі діти. З її холодного лона викотиться п'ятак зими, сніг засипле муміфікованих нас, застигли на півслові. І тоді ніхто не постукає посеред ночі в балконну шибку. Тоді взагалі є ризик на якусь мить перестати існувати. Це Елла Євтушенко, українська поетеса, перекладачка, музикантка і дружина мого сьогоднішнього гостя. Українського поета, художника, куратора літературно-мистецьких проєктів, учасника музичних проєктів «Микола» і «Телевізор», «Льо», «Вода» з французької, «Повсякденність», кандидат соціологічних наук, викладач соціології, піарник Богдан Олег Горобчук. Добрий вечір! Вітаю вас! Вітаю! В першу чергу ми розглядаємо «Можна на ти?» Звичайно, розглядаємо твою постать в нашій передачі як українського поета, але ж нікуди не дінешся від твоєї діяльності, яка зараз помічена, широко помічена на просторах інтернету. Ну і до того. І до того треба зазначити, що в бібліографії пана Горобчука досталь книжок, на мою думку, принаймні, я їх не пишу, тому для мене це величезна кількість. І таких знакових я для себе особливо визначив антологію поезії двотисячників. Це така, я так розумію, що покоління зазначило себе, показало Україні, ми є, ми такі. І це чудово. Значить, я спостерігаю за твоєю діяльністю, звісно, в інтернеті. І останніми тижнями бачу, що ти ж нещодавно став батьком. Ви разом стали батьками, порівняно нещодавно, так? 4 місяці тому. Ну, це вже місяці тому. Це порівняно нещодавно. Народився, та малюк. Так, і що мене тішить дуже, що от я бачу, що ти їздиш з дитиною по різних містах, по якихось музеях, даєш якісь лекції, бачу фото дитини і твої характеристики, пояснення, значить, ситуації, чого там дитина бачить, відчуває або щось думає. І це дійсно весело. А ти людина, яка проливаєш світло культурне, культурологічне. А от скажи мені, твоє маля для тебе якісь істини відкриває вже? Дуже
Насправді гарно підмічено, що малюк – це абсолютно інший фільтр сприйняття реальності. От в цьому нова істина, я би так сказав. Тобто я не сказав би, що це там інформаційно щось, якось так, знаєте, але з точки зору цінностей це міняє усе абсолютно. Тобто відповідальність нова з'являється, коли ти розумієш, що ти не тільки фізично продовжуєшся, ти не тільки продовжуєшся як генетично, у вигляді дитини, ти ще маєш відповідальність, щоб ця дитина жила в кращому світі, аніж живеш ти. От мені здається, що в цьому дуже таке серйозне відкриття. Ну і дивовижно, що після появи малюка я став не менше приділяти уваги роботі, а більше приділяти уваги якимось важливим проектом. Тобто я навчився концентруватися на чомусь надзвичайно важливому, і водночас я став ще ефективнішим в тому, що я роблю. Тобто, як мені здається, знову ж таки. І ось це така дивна насправді річ, тому що мені здається, що малюк, він впливає на однозначно на це. Хоча сказати, що це якось можна фізично описати чи пояснити, як саме це відбувається, що він же нічого не говорить, не пояснює, просто він є, і це міняє все. Принаймні, ми не розуміємо, що він нам говорить. Я думаю, що малюки говорять з нами, просто ми тої мови не знаємо. Або забули. Скоріше за все, забули. Які казки читаєте? Вірші читаєте малюкові? Так, звичайно. Ми час від часу читаємо щось. Елла придбала 3 томи гарної книги від Абаби Галамаги. Там якраз дитячі віршики, багато дуже вдалих, як на мене. І як мінімум це те, що дитині цікаво слухати, воно римується, воно таке все... мистецьке, тобто це вже щось таке, що не є пов'язане з природою, а щось таке особливе. Ну і, звичайно, ілюстрації. Ми постійно малюку показуємо книжечки, він візуально реагує, тобто він надивлений, можна сказати, таких речей ще з перших тижнів свого життя. Ось, і звичайно ж, як ви вже зазначали, що для нас важливо його взяти в музеї, тому що я вірю в те, що картини і твори мистецтва в ширшому сенсі, вони випромінюють певний такий, на фізичному рівні, чи там з точки зору фізики, чи там ще якихось природничих наук, це не фіксується, але це фіксується з точки зору філософії. Тобто Вальтер Беньямін це називав аура, так? Тобто мистецькі твори мають ауру. Я вірю в те, що дитина, яка дивиться книжечку, вона бачить щось, якісь ілюстрації, щось технічно відтворене, щось на папері. А коли їй показувати олійні картини, які от поєднання фарб, задум художника, певний розмір, певне таке момент сприйняття картини, коли дитина, і причому дивовижно те, що це така теж цікава історія. Ми їздили у Луцьк у музей Корсаків, тому що саме там я мав фінальний виступ, я модерував панельну дискусію наприкінці цього форуму, арт-форуму, який там відбувався. І ми вирішили їхати справді через різні міста, відвідували з малюком різні музеї і подібне. І от в музеї Корсаків, він величезних розмірів, це, напевно, що він точно в топ-5 найбільших музеїв сучасного мистецтва Європи входить. Я в цьому впевнений, може хтось мені заперечить, але він просто нереальних розмірів. І малюк настільки надивився тих картин і тих зображень, які ми йому показували в музеї, що після того, як ми пішли в кафе, поїсти, там ми його так трохи заспокоїли, і він був веселий. Точніше, як заспокоїли, він не був сумний, просто дуже активний був, він менш активний став, і він почав реготати. Тобто в нього настільки вражень було багато, що вперше в житті він почав сміятися після того, як ми з ним спілкувалися, якраз після того, як він переглянув твори мистецтва. Мені здається, що це багато про що свідчить, і це не тільки про те, що там нові картинки в нього були. Ні, мені здається, що художники вкладають. Я навіть не вважаю, що це езотерика. Це серйозні філософи про це говорять, що ясна річ, що оригінальний твір мистецтва сильного автора має вплив. І мені здається, що малюк цей вплив відчув, і це дуже насправді цікаво. Ну, а ви як поети не писали дитячих віршів вже малюкові? Свої, оригінальні. У нас є промовлялки, якими ми з ним спілкуємося.
Тобто, щось таке, що наприклад. Наприклад, малючок замочив собі бочок і з різними продовженнями, коли він собі реально мочить бочок в різний спосіб. Ось, ну от таких речей дуже багато, якби тобто вони насправді не для оприлюднення, тобто це наша між собою якась штука. Тобто писати спеціально поезію дитячу, ну, як на мене, це є сенс, ну, це має сенс або ексклюзивно для дитини, але вона дуже інтимна, або для оприлюднення, для заробітку коштів, а в нас поки немає такої потреби, знову ж таки, це має бути окрема якась така професійна діяльність. Я думаю, що якщо ми раптом надихнемося настільки, що ми от сядемо і скажемо, так, нам треба писати дитячі вірші конкретно цілеспрямовано, ми можемо абсолютно спокійно написати, тому що, ясна річ, що якийсь певний дитячий вайб, він є, якісь певні враження, вони дуже цікаві, але дуже круто, коли ви маєте теж усвідомлювати, що для поетів поетична реальність не тільки та, яку вони оприлюднюють, яку можна знайти, нагуглити або прочитати в книжках. Вона може бути тільки для двох людей, тільки для трьох людей, розумієте? Я свого часу писав величезні вірші для однієї людини, знову ж таки, дещо з них оприлюднював, дещо з них не оприлюднював. Ну, тобто, це все абсолютно стосується абсолютно усіх поетів. Поетична реальність, вона... Ну, оприлюднено лише дуже частково. Тобто я впевнений, що більшість поезії, вони не для того, щоб про них знали всі. Ну, в такому випадку оприлюдь, будь ласка, один, хоч перший, принаймні в нашій передачі «Поезія Київміста» на Радіо Київ, один зі своїх віршів. Доросла поезія, не дитя. Доросла поезія. Я буквально кажу. Гаразд. До речі, але про мій дитячий час. Раптово прокидаюся, відчувши, як нас запікають у вапняному череві палати. Жар наростає, а один із хворих хлопчиків, ближчий до дверей, звивається, мов вуж, здригається, мов жаба під струмом, яку показував телевізор. Це він учора голосно кричав, перекривляючи напис, який ми бачили з вікна. «Їбальня, їдальня, їбальня!» І реготав так нестримо, ніби виграв війну у слів. А з протилежного боку вікно, піднятий кузов вантажівки, виливає на нас гудрон ночі. От-от зблисне у ньому чиясь коштовна каблучка, чийсь прискіпливий погляд. «Мені 4, я звик хворіти». Звик боятися дебелих медсестер зі зміїними зубами шприців, більше від собак на пустирі біля бабусі. Я звик до тутешніх запахів, стерильність, хімозність. Це краще, ніж дім, таємничіше. Запах життя, що ощущають, мов невдалий живопис, до білості полотна, до білості простирадла, яке мій метушливий сусід збиває ногами, мов масляну грудку. Ось все. Значить, у мене, звісно, є там сценарій, але кожен раз, коли автор починає читати свій перший вірш, у мене виникають геть інші питання, вони пов'язані з текстом або з тими образами, про які я почув тільки но. Менше з тим, ти мені став знаний на просторах інтернету зі своїм культур-тригером. Я дивився не одну передачу. Це дуже корисно, правильно, цікаво. Ну, які будь-які, всі позитивні можна підібрати епітети. Мене цікавить, як ти знаходиш оцю межу між академічною викладкою думки і, так би мовити, знову ж таки, попсовою, зрозумілою для середньостатистичного мешканця. Я не прагну взагалі академізму. Я насправді взагалі хочу, я прагну переконливості. І мені здається, що академічна наука, вона занадто схоластичною стала, якщо ви розумієте, так, що я маю на увазі. Тобто вона стала не творчою, вона не несе відкриттів. Почитайте, як Ліотар писав.
Ну, сорі, це взагалі не нагадує сучасних монографій. Тобто, почитайте, як писав Ніцше. Це взагалі не нагадує нічого подібного на те, що зараз навіть гуманітарні науки продукують масово, тому що потрібно поставити галочку, щоб не вигнали з викладацької діяльності. Розумієте, я прагну переконливості, а переконливість це, ну да, переконливість для від академічної науки може використати спосіб аргументації, методологію, скажімо, цитати, щось подібне. Тобто, але писати там наукова новизна полягає в тому. Ну для кого це? Ну мені здається, що люди всі достатньо розумні, щоб, скажімо, якось це все для себе концептуалізувати. Ну, тобто... ну, мова, складність мови це далеко не завжди, складність мови це далеко не завжди плюс. Мені здається, що якщо ми робимо масовий продукт, а ми робимо масовий продукт. Для мене важливо зробити масовий продукт, тому що наша цільова аудиторія це, ну, в найкращому випадку люди, яких ми переконуємо в тому, що російська культура не така велична, якою вона є. А до речі, а визначена та історична, якою вони її можуть вважати. До речі, а визначена десь була цільова аудиторія передачі «Культур-тригер»? Від самого вона початку. Вона постійно змінювалась, у нас не було такої цілі. Ми почали до повномасштабного вторгнення працювати, і на тому етапі єдиною ціллю нашою було зробити якийсь цікавий YouTube-продукт в культурній сфері. Тобто ми хотіли робити про культуру, мало хто робив про культуру не так, як суспільна культура, ми хотіли робити не так, як суспільна культура, про культуру ми хотіли більшої кількості підписників. Якщо ви зараз порівняєте нашу кількість підписників в суспільним культурі, ви переконаєтесь в тому, що підписників на одному каналі, який робить 1,5 людини, більше, аніж на всьому суспільному культура. Мені здається, що якщо говорити про YouTube, то я би радив людям, котрі роблять за великі гроші, за бюджетні кошти, серйозні культурні проекти, подивитися до того, як це роблять, ну не ми, гаразд. Добре, в нас не так вже і багато підписників, 144 тисячі. Подивіться, як робить YouTube Владлен Мараєв, подивіться, як це роблять брати Капранови. Ну, тобто, ви розумієте, про що я кажу, я думаю. Тобто, в нас не було мети когось в чомусь переконати. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли одну дуже важливу і дуже несподівану. Ну, і я вважаю, що річ, яку всі зараз так само усвідомлюють. Величезна кількість українців, величезна частина нашого населення, вони жили в стані, в парадигмі руского міра. Вони, ну окей, вони там були, ну, примирялися з тим, що їхні діти отримують українськомовну освіту в школі. Вони, звісно ж, їм впроваджували їхні смаки і все таке. Але, ну, ця рускомірська парадигма для цих людей, ну, була, ну, для багатьох із них, гаразд, не для всіх, була знищена, коли на їхні будинки почали падати бомби, почали падати ракети. І вони зрозуміли, що, очевидно, їх, ну, весь цей час якось дуже класно і дуже цікаво дурили, раз їх можуть убивати, прикриваючись Толстоєвським і так далі. І ми вирішили, що потрібно дослідити це питання взагалі, як це все виникло. І потрібно цим людям пояснити, що, ну, насправді світ не такий, якому їм вчили, якому їм промивали мізки, там, і якому їх взагалі не мали, ну, до речі, академічна наука, от те, що теж дуже, ну, звичайно, дивна річ, академічна наука 30 років незалежності України не намагалася переконати маси в тому, що справді нам є чим пишатися в мистецькому житті, що насправді дуже велика кількість отих так званих російських художників, російських митців, насправді є українськими митцями, вони належать передовсім до парадигми українського мистецтва. І, звісно, були багато дуже зусиль для того, щоб оприявнити авангард, наприклад, але непропорційно мало для того, щоб проявнити той пласт українського мистецтва, які були, наприклад, за доби передвижників. А насправді виходить так, що такі художники, як, наприклад, Микола Ге, як, наприклад, я вже мовчу про Іллю Ріпина і так далі, а насправді це десятки імен, і ми навіть вже перейшли за четвертий десяток разом співпрацюючи з Центром протидії дезінформації при РНБО в дослідженні цієї теми і в популяризації того, що ці митці – це українські митці, а не російські митці, як про них можуть вважати. Ось так сформувалась наша аудиторія. Нам потрібно показувати, ми вважаємо за наш обов'язок показувати людям, яких
надурив русський мір, що насправді все ну інакше, аніж імперіалізм їм нав'язував. Що зараз змінився дискурс, змінилося усвідомлення подібних речей, і шкода, дуже шкода, що академічна наука не змогла це протиснути в ефір. А я вже навіть з цією темою ходив, ну, уявіть собі, на телемарафон. Тобто я маю на увазі, що це не моє особисте досягнення. Це я вважаю, що це досягнення телемарафону, що вони починають звертати увагу на таку тему, як деколонізація. Тобто де не просто декомунізація, дерусифікація, деколонізація. Ну, я б я хотів... вважаю, що вони мають робити зусилля, і ми робимо свої зусилля з цього приводу. Я з приводу деколонізації, от ти просто підійшов, буквально вирвав у мене з язика питання, і воно буде пов'язане наступне, але перед цим давай все ж таки, я створив цю передачу, і Радіо Київ створили цю передачу трохи більше року тому, майже два роки, задля того, щоб люди слухали поезію. Я пропоную послухати вірші. Далі також цікаве, дуже цікаве питання з приводу деколонізації і повернення себе і повернення собі, що називається. Зимовий вірш, щойно минула зима, така вже трошечки навіть ностальгія встигла з'явитися. Світ спаковує все на зиму. Їжака в чемодан нори, ведмедя в контейнер барлоги, перенести в темний куток уваги на зиму. Сусід каже іншому сусідові, що слід усе спакувати, щоб нічого у дворі не стирчало потім під снігом. Пам'ятаєш нас? Ми же справді стирчали тоді під снігом, як метушливий темний кущ чи перевернутий боком візок. Не могли ні вийти, ні виїхати. Ходили, мерзли, грілися вином. І так не хотілося прослизати у темний куток уваги. А за кілька кілометрів від нас запакована в товщу озерного льоду риба не могла поворухнути ні рукою, ні ногою, не могла сказати ні «бе», ні «ме». Чудово. Так, ну повертаючись до попередньої теми. От я декілька тижнів тому спілкувався з Оленою Грозовською, і вона... Каже, ми там робимо виставку, плануємо робити виставку. Це було ще взимку, до речі, в історичному музеї, значить, пов'язано з роботами Алли Горської. І з таким жалем каже, але більшість її робіт на окупованих територіях, як їх повертати? І от у мене до тебе питання, а як ти вважаєш, як взагалі повертати всі наші, увесь наш культурний спадок? Моя думка така, я вважаю, що Росія має впасти, як імперія, як держава, яка зараз, нині, в цих обставинах 21 століття продовжує бути агресивною тоталітарною імперією з нацистськими, фашистськими, правильніше казати, намірами. Я вважаю, що ця держава мусить впасти, і тільки так ми зможемо щось повернути. Це єдиний варіант. Тобто, за великим рахунком, як би не закінчилася наша теперішня російсько-українська війна з теперішньою ітерацією Російської Федерації, ну, я думаю, що навряд чи, відверто кажучи, ми настільки зараз сильні, свідомі, і ми можемо в них витребувати абсолютно наш весь культурний бекграунд, який у них є, це ці сотні тисяч або мільйони навіть артефактів української культури, які вони собі привласнюють. Але я вважаю, що якщо ми будемо робити правильну українську політику, якщо ми будемо правильно працювати з західним світом, цілком можливо, що нам вдасться за рахунок продовження санкцій, за рахунок абсолютно адекватного набору моментів, за рахунок правильної роботи з національними меншинами, не великоросами Великоросії, так би мовити, я думаю, що цілком можливо, що за кілька десятків років, я сподіваюся, за кілька років, ця держава мирно і демократично зможе розформуватися,
в цьому їй готові багато хто допомогти. І в такому випадку, скажімо, зафіксовані Україною репарації, ну, на які ми однозначно маємо претендувати, мусять стосуватися і культурних цінностей нашого культурного спадку. А якщо ці речі стосуються культурного спадку, це однозначно має бути перелік і підстави того, що ми очікуємо, для того, щоб Росія передала в українські музеї. Мені я дуже сумнівом чую формулювання «Росія передала». Для мене це неможливо просто. Спадкоємці Російської Федерації, які, скоріш за все, будуть об'єднувати щось без величезних територій Сибіру, величезних територій несправедливо завойованих і так далі. Ну, так, де, знаєте, Московське царство якогось там 16-го чи 15-го, скоріше, століття. Ось це от Московське царство зі своїх музеїв, а також держава, яка зараз буде опікуватися Петербургом і тими музеями. Мені здається, що буде за рахунок домовленостей певних, це може бути повернення. А от те, що ви говорите, сучасний суб'єкт Російська Федерація, ну, це залежить від того, чи буде якась тотальна перемога України і з нашими західними союзниками. Знаєте, там французи, німці вже готуються, хто знає, я сподіваюся, що є якась більш реальна підготовка, ніж на словах. Ну, подивимось, яка в них там підготовка, але я знаю точно, що наша підготовка з приводу того, щоб слухати вірші авторів, завжди на найвищому рівні, і ми готові. Тож, якщо є, а я знаю, що є, їх стоси, презентуйте нам, будь ласка, наступний. Я хотів би почитати села ботанічний, тобто, простіше кажучи, римований вірш, тому що є такий дивний стереотип, нібито поети, які пишуть в основному верлібри, не вміють римувати. Це абсолютно дурниця, тому що, знаєте, це як художник, який пише абстракцію, хоча може абсолютно спокійно написати і стерилізацію під відродження. Повірте, для професіоналів це абсолютно спокійно. Я думаю, ви це і чудово знаєте самі. Вірш називається «25 Йотунбом», він осінній. Просвіти неба і фрактали сосен, сплетені в теплу цупку тканину, сонце – жива, сконцентрована осінь, простір пропорює світляним клином, овид мандрує перед очима, сиваво-зелений і геліотропний. Простір загус і незбагненним чином світло його на частинки дробить. Дійсність напівпрозора завіса, горять цигарки, оживає мох, шестеро дивляться в очі лісу, сьомий – Бог. Всесвіт створено з листя і розпорошено вітром, зоряний пил висіявсь цупким кольоровим світлом. Осінь відкрита рана, та не болить, радує, листяні перевбрані, мов вояки на параді, горить виноград дикий, геліотропно-червоний, небо пропік ликом, темний сухий сонях, вітер розтерзує вдосвіта, з листя створений світ, сонях пропік осінь та... Рана ця не болить. Ось чудово. Так. Яка назва? Іще раз, будь ласка. 25 йотунбом. Це такий хімічний елемент, який входить до складу дисоціативу, який може викликати подібні кольорові і просторові асоціації, які описані в цьому вірші. Дуже красиві. Я прямо зараз записую назву. Йотунбом. Єдине, що я це роблю англійською, тому звучить воно тоді... А це є англійською. Це хімічний елемент. Тому латинка. Це така постмодерна
колажування постмодерне на основі зміненої реальності, по суті. Тобто ми допускаємо, що в поезію може втрутитися елемент із сучасної масової культури, і це не тільки, знаєте, візуальне враження або що. Це може бути щось інше. Ну і це впливає на текст. Тобто ось, ну ось це такий, знаєте, сучасний прийом, скажімо. Це те, що би не написала Леся Українка, мені здається. Але, бачите, ми зараз, сучасні поети, пишемо ось так теж. Ну, ти був дописувачем сайту «Самвидав.нет» з 2000 по 2004 рік. Але мене не зовсім це цікавить. Мене цікавить, розкажи, для мене «Самвидав» – це такий собі, те, що в музиці називалось «андеграунд». І от який цей світ? Він існує зараз? Тому що, в принципі, для нього немає вже нічого, щоб він був. Ніякої базіса, нічого. О, давайте посперечаємося. Я вважаю, що справжній андеграунд – це те, що свідомо діє поза межами масової культури. Тобто, я вважаю, що те, що ставить собі за мету щось справді потужне, і воно не хоче грати за правилами, щоб це, знаєте, масовий глядач зацінив, воно і має претензію на те, щоб бути, ну, реально сучасним мистецтвом. Тому що, я вам скажу відверто, я люблю сучасну академічну музику, вона цікава, але жодна сучасна академічна музика не має такого масового поширення, як, наприклад, black metal. А ви попробуйте послухати black metal, от як людина неупереджена, скажімо. Ви поставте, скажімо, ну, композиторів академічних початку 20-го століття, Віденську школу, там, Шонберга, Берга, фон Веберна. Ви поставте, наприклад, потім подивіться, як розвивалася класична музика, ну, наприклад, Філіп Гласс. Зверніть увагу на те, що робили ці люди, так? І потім подивіться, будь ласка, як, в який бік пішла масова культура, і як, зрештою, серйозні музиканти, які отримували серйозну освіту, люди, які вирішили, що їм не цікаво займатися в пісочниці клонуванням попси, вони вирішили робити серйознішу музику. І хтось із них почав робити, знаєте, дуже складну для сприйняття річ, ну, тобто все, що метал, це вже, знаєте, така складніша штука. І, звичайно, в металі є попсовіші жанри, а є доволі таки інтелектуальні. І от я вважаю, що в Україні, наприклад, є надзвичайний феномен харківського атмосферік black metal, зокрема гурт Друдх, меншою мірою, скажімо, я маю на увазі Nocturnal Mortum, але вони суперкласика, ну і інші гурти. І от чим цікавий гурт Друдх, вони мають всесвітню популярність, в певних колах, ну, тобто це сотні тисяч прослуховувань, навіть мільйони. Але водночас це музика на слова українських поетів розстріляного відродження. Тобто українські поети розстріляного відродження українською мовою під музику black metal розлітаються по всьому світу. І я неодноразово бачив коментарі від іноземців, яка наскільки це сильна поезія, тому що вони додають переклади англійською до своїх відео. Ось, о, до речі, так, питання, відразу питання, відразу питання. Богдане, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай. Що ти думаєш з приводу Мура? От зараз точаться розмови, я думаю, що спостерігав в стрічці. Мені цікаво, якщо, ну, якщо вважаєш не відповідати за потрібне, не відповідай. Я дуже хочу відповісти. Я от прям, я буду обов'язково про Мур і про цей феномен робити окреме розслідування, але, скажімо так, є кілька тез. Перше, я не дивився від початку до кінця, я лише, знаєте, кілька хвилин дивився, але мені це дозволило скласти певне суб'єктивне дуже враження, яке я нікому не нав'язував. Але є люди, котрі це дуже детально розібрали на кшталт Павла Коробчука, теж поета чудового і мого друга з давніх давен, який показав, хто це за автори, які це робили, куди вони їздили в Москву, де вони презентували Гумільова і Єсєніна іще в 2000, мало не 21-му чи якомусь там році. Тобто ці всі ребята, Янович, Кравець, які про українську культуру дізналися після повномасштабного вторгнення, до того робили російськомовний КВН, вони вирішили, я вважаю, зробити чудовий собі піар на імені Сергія Жадана. Сергію Жадану не було проти, він не мав нічого проти того, щоб, ну, бути на афіші поряд з цими людьми, які зараз, ну, всі мають право зараз робити українську культуру.
Але культуру взагалі всі мають право робити. Стверджувати за пломбом, що вони прийшли на витоптане поле і тут посіяли і різко проростили зерна неймовірного таланту, ну це як мінімум, вибачте, перегин, враховуючи скільки всього зробили Мар'ян Пиріг-Пирожок, скільки всього зробив той же Друт, вибачте мене. Багато інших речей, люди, які в темі, вони це все чудово розуміють. От мені люди, просто які, цікаво... Я не про поле, да, от що прийшли на поле і зі своїми, значить, насінням, а про те, що звідки, хто розкидав це насіння, тому що поле то поле. Люди всі можуть створювати, всі мають право творити і право на мистецтво, яке б воно не було. Самовиражати себе, будь ласка. Але хто допоміг цьому проєктові так влізти стрімко до уваги всіх? Ви розумієте, що ми вірші? От, це, по-перше, хороше це питання. І мені здається, що це точно це те, що називається в маркетингу посіяти на фан-бази. Це було посіяно на фан-базу Яновича, це було посіяно на фан-базу Жадана, це було посіяно на фан-базу, не знаю, ще когось, хто там теоретично до цього підключився. Ну, якщо це Олена Кравець, можете собі уявити, які стоять ресурси. Ну, тобто, гаразд, я не проти Олени Кравець. Прекрасно. Ну, це ж не в її постаті річ. Якщо вона робить для української культури, нехай це робить. Слава Богу, що вона робиться для української культури, а не як 3 роки тому для російської. Слава Богу, для української нарешті вони це почали щось робити. Але робити апломб такий, що вони тут прийшли нові люди, зробили неймовірне, а ви всі, що тут були до цього, це говно. Я перепрошую, це абсолютно нечесно, тому що існують купа проєктів, які робили не менш популярні речі, але нікому це не нав'язували. Вони не ходили і не казали, які дебіли критики, які їх критикують. Ну, я перепрошую, це переходить просто в межі адекватної моралі, те, що робить там Янович, написавши пости в Фейсбуці свої. Іноді я дивуюся, чому люди настільки несприйнятливі до критики. Та просто їх критикують за те, що в них погано відредагований цей їхній мюзикл, що можна було би дещо удосконалити, залучивши літературних консультантів. Це, ключові речі, це просто, друзі, не витрачайте всі гроші на артистів. Ви можете потратити всі гроші на Яновича, там всіх інших ребят, красиву графіку, рендер замовити, а в результаті буде погана річ посередня, тому що ви не запросили літературного експерта, який би вам це все, по суті, прилизав. Чому так складно просто сказати, вибачте, реально вибачте, ми обов'язково запросимо наступного разу консультанта, ми вкажемо Любу Якимчук, в якої ми позичили її інтелектуальну власність, так би мовити, і не вказали її ніде. Так. Ми виправимось, тому що ми разом з вами, шановні критики, працюємо на українську культуру. Ні. Прозвучали фрази про те, що це нафталінові якісь там вахтери, чи якісь там вахтери академічної чогось там. Прозвучали фрази абсолютно нетолерантного ставлення до людей, які висловлювали свої щирі думки. Чому я після цього, як представник української культури, маю взагалі вірити Яновичу, що він собі з КВН прийшов тут мені в українську культуру? З чого? Чому я маю вірити Олені Кравець? Те, що раніше я був неупереджений, я стою все упередженіший проти них завдяки їхній такій реакції. Ось і все. А Мур – хороший проект. Я радий, що з'являються такі проекти. Чим більше, тим краще, однозначно. Відредагують, поправлять, додадуть, зроблять хороший продукт. Але цей скандал має нас вчити тому, що треба бути до критики трохи уважнішими і толерантнішими. Інакше прилетить, ще й як прилетить. Ну, серйозно, навіщо це? Богдане, мені прилетить, якщо я буду, якщо ми будемо багато говорити і мало будемо читати віршів. Мені будуть писати, що сталося, чому так. Мені так і писали декілька разів, бо я були цікаві розмови і читали по 2-3 вірші за передачу, і потім мені особисті розмови казали: давай, ми хочемо слухати вірші. Ось віршики я читаю, теж він про життя. О цій порі все перетворюється на запах сирої землі. Чи так темно, чи вогко, чи порожньо, ніби застрягли у ліфті із вологого ґрунту, чи прийшли до тями в насінині і ще не навчилися дихати.
Аж ось починається дощ, і ми стрімко ростемо, проламуючи колючу шкаралупу апатії з лаокооновим надзусиллям. Ми зустрінемося з ним на межі. Ми змиємо бруд і швидко еволюціонуємо. У нас буде все. І війна, і занепад, і процвітання. Духовні пошуки тісно сплітатимуться із догматизмом. Інформація вгризатиметься у суть речей. І десь, на якомусь етапі, ми прокинемося, трохи лежатимемо і слухатимемо. Мене іще якийсь час, і я скажу тобі радісно. Я зрозумів, просто дощ п'яний мовчіп. То він намагається вибити душу із бляшаного даху над нами, то щось плутано і захоплено розповідає нам, допитується про щось, забуває і знову допитується. А потім дощ мине. Ми опинимося під зорями, ніби нічого цього і не було. Дякую за таку метареальність. Якось так. Говорили ми про музику, і я у Вікіпедії прочитав, що колектив же ж, Микола і телевізор. Я прочитав, що наразі учасники колективу пишуть студійний матеріал та демозаписи до другого альбому, активно презентують творчість, а також експериментують над англомовним та франкомовним матеріалом у межах наразі безіменних другорядних проєктів. От і мої питання. Навіщо другорядні проєкти? Що це за другорядні проєкти? І Микола з'явиться, бо я тільки бачив в Ютубі один кліп на пісню «Паморозь», а хочеться більше послухати записаного, знятого. Ну, це класне питання про Миколу і телевізора, тому що цей проект ми з Еллою Євтушенко почали робити, коли їй ще було 17 років. І ми його завершили робити, коли їй було 18 років. І ми записали демо-альбом з 13 треків. І просто справа в тому, що Елла зайнялася іншими проектами, вона продовжила кар'єру перекладачки і так далі. Але... зрештою, вона започаткувала власний електронний проект, де вона лише одна займається музикою. Він називається «Туйон». «Туйон» – це те, що діюча речовина в абсенті. І проект «Туйон», він випустив два міні-альбоми. Я вважаю, що це дуже, насправді, сильні речі. І вона з проектом «Туйон» і з кількома іншими музичними проектами, зокрема і нашими спільними, ми з нею їздили в 2021 році по ключових книжкових фестивалях держави і мали там на кожному виступ близько години. Тобто ми виступали на книжковому арсеналі, ми виступали на Дніпро Букфесті, ми виступали навіть в Маріуполі на книжковому фестивалі, ми виступали на Захід Фесті, точніше Елла виступала з проектом «Туйон», я вже там не мав стосунку, але в будь-якому разі, тобто це все реально діючі літературні проекти, літературно-музичні проекти, звичайно. Знову ж таки, проект «Туйон» на слова інших поетів, це вже не на слова, які Елла пише чи я пишу. Це не слова, наприклад, Василя Стуса, Катерини Калитко, між іншим, теж з покоління 2000-ників поетки, яка отримала минулого року Шевченківську премію. Ось проект «Туйон» ще в 2021 році її вірш взяв собі в альбом. Ну, а «Туйон» можна почути на YouTube Music? Звичайно. Там все є, так? Там все є. Так. А кліпи? Є, кліпів немає, але знову ж таки, ми стільки всього робимо, що, якщо відверто кажучи, просто банально не вистачає на це часу. І крім того, Елла є учасницею проєкту «My Favorite War». Це проєкт ісландсько-український, його робить ісландський такий мультиінструменталіст, концептуальний музикант, який творить в жанрах Doom Gaze, і він з Еллою співпрацюючи зробив цей проект «My Favorite War». І, зокрема, цей проект досліджує питання гендерних стосунків, екології і загалом, зокрема, і війни, як патріархальної певної такої, скажімо, специфіки. Ми насправді багато чого робимо. Звісно, Елла впередовсім. Чий вірш ви читали на початку так. Програми. Але я в міру своїх можливостей скромних в музичному сенсі долучаюся, більше в поетичному.
Ну, ти говориш, що Туйон є альбом, де ви, вони читають, співають, читають. Це ж мелодекламація фактично. Ні, це якраз повноцінна електронна музика. Значить, де вони співають вірші українських поетів. І у нас просто час підходить до закінчення. Я пам'ятаю, що я запросив тебе взяти вірш улюбленого поета або просто улюблений вірш, не свій. І от якраз це той час. Що запропонуєш? Хто це буде? Я якраз, от ви знаєте, якщо ми вже про Еллу заговорили, я би хотів знайти і почитати її вірш. І ми просто говорили про нашого малюка і про те, що ну які в нас з ним пригоди, стосунки, що він нам дає. І у Елли просто є чудовий, я вважаю, вірш про якраз оцей тонкий стан материнства, скажімо, про стосунки між матір'ю і дитиною, чи що. Я зараз якраз, от, поки вам розповідаю, про це намагаюся його знайти. А кілька, ну, я можу ще кілька слів про Еллу сказати. Я думаю, що ви її, звісно ж, неодмінно запросите окремо, але важливо, що Елла минулого року, в неї вийшла у Франції поетична збірка. І ця поетична збірка, ну, має певну популярність, на неї виходять рецензії у французьких виданнях. Вона насправді, скажімо, ну, це вже десь понад 1500 накладу, другий наклад додрукували. Цієї збірки не виходило українською мовою. Українське видавництво, ну, менше цікавляться, менше пропонують, а нам не хочеться, знаєте, з ними якось в більш-менш нав'язливі стосунки вступати, щось їм пояснювати, чому нам треба надрукувати. Але французам нічого не потрібно пояснювати, вони надрукували Еллину збірку. І от її вірш. Ніч настала, і, мов, колискова, трива, трива. Моє тіло колише тебе, як павутинку трава. Ти на ньому затих, камінець у долоні скелі. А на віях твоїх уже перші сни тремтять. А в тих снах посадили любов, проросло дитя. Золоте дитя у срібній м'якій постелі. Ти маленьке звірятко, лежиш і спішиш кудись. Хоча стільки вже встиг, адже ти лише народився. А вже стільки душ любов'ю залив до краю. Загадковий прибулець зі світу дивних створінь, що серйозним поглядом дивляться в просторінь, як плачуть, так гірко нижню губу підвертають. Все затихло, і тільки годинник, мов молоток, колискова хлюпочеться, як із грудей молоко, біла нитка, яка проведе тебе мимо кривди. Ти хапав її і сміливо пірнай у глиб. Нас накриє з тобою сну здоровенний гриб. Сон метелик велично і владно махає крильми. Ось і ти заснув, неначе затих дзвінок. Я кладу тебе у колиску, немов вінок. Відпускаю пливти за течією ночі. Колискова колись закінчиться, сплине ніч. Прийде ранок, ти з ним зустрінешся віч на віч. Але будеш старшим, сильнішим, тож певна річ, він тебе, мій сину, зненацька вже не заскочить. Богдан Олег Горобчук. В передачі «Поезія Київміста» на радіо Київ. Дякую, дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі брати. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.